Сьогодні держава має допомагати фармацевтам, а не оголошувати полювання на відьом. В цьому переконаний кандидат на посаду президента Сергій Тігіпко. Він відвідав аптеку, склад медпрепаратів та фармацевтичний завод на Київщині. Скажімо, у цій аптеці усі противірусні препарати розібрали ще минулої п'ятниці. Були необхідні препарати, закуплені в достатньому кількості. Ну, якщо люди приходили, по 5-6 упаковок покупали з запасом. З 15 препаратів, визначених урядом як обов'язкові, тут є лише 3 – гумові рукавички, шприци та аскорбінова кислота. Насправді влада проспала ситуацію, а тепер через перевірки потрібно показати, що всі дуже турбуються про людей. А що перевіряти аптеки, коли вони просто не мають того? Сьогодні потрібно збирати тих, хто виготовляє, збирати тих, хто завозить іноземні ліки, і розмовляти з ними, чим їм допомогти, щоб вони швидко завезли це. Не треба шукати кранів, сьогодні треба працювати. Тігіпко переконаний, для утримання цін на ліки потрібні державні інтервенції, а також продаж валюти імпортерам медпрепаратів по заниженому курсу.